Автобус майбутнього успішно виправили у Китаї. Незвичайний транспорт, під яким можуть проїжджати машини, має звільнити китайські вулиці від заторів. Їздить диво автобус на електричній енергії. Його висота більше 4 метрів, довжина 21 метр. Пересувається транспорт спеціальними рейками. Він може вмістити до 300 пасажирів і розвиває швидкість до 60 км за годину. Творці диво автобуса кажуть, їхній винахід зможе замінити до 40 звичайних автобусів і не заважатиме руху автомобілів. Утім, коли саме транспорт майбутнього з'явиться на вулицях, поки що невідомо.